Медалі чемпіонату області з пауерліфтингу розіграли у Краснопіллі. У жимі лежачі позмагалися більше 80 атлетів у всіх вікових та вагових категоріях. Спортсмени приїхали з Путивля, Тростянця, Білопільщини, Кролевця, Охтирки та Полтавської області. Ці змагання стали відбірковими на чемпіонат України, який відбудеться наприкінці січня. Дуже багато рекордів відбулося, і чемпіонат взагалі, я вважаю, що пройшов на дуже високому рівні. Не тільки різниця піднятої ваги, але і власна вага мала значення, і визначили ми найсильніших, які будуть представляти нашу область на чемпіонаті України в місті Коломия, Західна Україна. Чому саме Краснопілля приймала ці змагання? Традиційно ми для популяризації пауерліфтингу стараємось географію розширювати проведення змагань. Цього разу в Краснопіллі, далі хочемо провести Білопіллі, там місті Путивлі і так далі. Серед чоловіків в екіпірувальному жимі у вазі 105 кілограмів кращим став Денис Коваленко з новим рекордом області – 268 кілограмів. З новим рекордом України Валентин Сітало у категорії 120+. Йому підкорилася вага у 245 кілограмів. Олександр Дубченко у ваговій категорії 105 кілограмів показав результат у 200 кілограмів. Сергій Анцибор – 170 у 83 кілограмах. Денис Швидко підкорив новий рекорд області у вазі 66, його результат – 175 кілограмів. Серед юніорів Олександр Школенко переміг з вагою 172,5 кілограми, а Олексій Воронцов підкорив вагу 140 кілограмів, і це новий рекорд області серед юнаків. А у дівчат відзначилася Анна Рекун вагою 82,5 кілограми.